Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На водіїв, які ухиляються від сплати штрафів чи банківських кредитів, полюватимуть із гарпуном. На Дніпропетровщині запрацювала інформаційна система з одноіменною назвою. Світлофори, зупинки та автобуси. Інфраструктуру Дніпра пристосовують до потреб людей з обмеженими можливостями. У Дніпрі сезон кавунів стартував на місяць раніше. Баштані везуть з Херсонщини. Компенсація погорільцям. Мешканцям Кам'янського, чиї квартири згоріли всередині червня, міська влада допомагає вирішити квартирне питання. З місцевого бюджету виділили 5,5 мільйонів гривень. І тепер про ці та інші події більш детально. В Україні зменшиться кількість районів. Верховна Рада утворила 138 районів та ліквідувала існуючі 490. За ухвалення постанови проголосували 238 народних депутатів. Після скорочення кількості районів не потрібно буде міняти паспорти, документи про право власності на нерухомість. Змінити треба буде тільки дані, які стосуються юридичних осіб. На Дніпропетровщині замість 22 районів тепер буде 6. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними правками проект постанови про утворення та ліквідацію районів, реєстраційний номер 3650. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 238 рішення прийнято. Рада не розглядала мовний закон Бужанського, а пішла на канікули. Спікер парламенту нагадав, що наступна четверта сесія розпочнеться 1 вересня. Це означає, що з вересня російські школи таки будуть переходити на українську мову навчання. У Дніпрі сезон кавунів стартував на місяць раніше. Поки що це ранні баштані, кажуть продавці на ринках. Посприяла спека. Смугасті швидко виросли та дозріли. Наразі ягоди везуть з півдня, здебільшого з Херсонщини, де вони вже поспіли. Ціни стартують від 10 гривень за кілограм. Чи безпечні ранні кавуни та як розпізнати нітратну ягоду, дізнавалася Ангеліна Овсієнко. За календарем тільки липень, а на дніпровських ринках вже кавуні кучугури. Продавці розповідають, зараз на прилавках смугасті з півдня країни. Однак кажуть, кавунового ажіотажу покупців поки не помічають. Поки, як сказати, перший урожай, тому люди повинні привикнути. Покупателів не дуже багато. Зараз кавуни вартують від 10 гривень за кіло. Середня ягода потягне на 70 гривень. Торгівці пояснюють, зазвичай ранні кавуни коштують недешево. Однак, коли з'явиться ягода сезонна, ціна впаде. Дніпрянин Іван каже, поки не готовий купувати баштанні саме через великі цифри на ціннику. Мабуть, зараз ще дуже велика ціна на нього. І таких ще херсонських масових кавунів немає. Это только начало. Я думаю, что еще месяцок они будут, цена будет снижена. Тоді ми будемо кушати. Дніпрянка Христина теж не поспішає купляти кавуни. Переконана, ще не сезон. Більше постараємося купувати кінець іюля-август, коли їм більше поспіють. Кому ж сезону чекати не сила, купують привізні кавуни і за високою ціною. Взагалі, вважаю, рано, раніше, ніж раніше, август-сентябрь не продавались. Ну, раз уже продаються, пробуємо на себе. Хоча розрізані половинки манять своєю соковитістю, спеціалісти Держпродспоживслужби радять купувати ранні кавуни з опачністю. Наголошують, вміст нітратів та пестицидів у ранішніх баштанах може зашкалювати. Хвостик у них повинен бути сухий або підсушений. Вони повинні бути яскраво
кольорового червоного кольору, кісточки повинні бути чорного кольору. Якщо ви розрізали, а там білі кісточки або білі прожилки, це вже є якби підозра на те, що це недозрівша ягода або в неї є накопичення нітратів. Застерігають й лікарі. Кажуть, ризик отруїтися ранніми баштанами високий. Перші симптоми отруєння з'являються через 6-8 годин після їжі. Це тошнота, рвота. Ну і ухудшення самочувствия, так сказати, симптоми інтоксикації. Головна боль, вялость, вплоть до спутаності сознання. Якщо ж ви все одно наважилися купити ранній кавун, уважно його огляньте. Якщо на ягоді є заглибини, краще від купівлі відмовитися. Навіть якщо продавець скидає ціну. Лікування отруєння обійдеться значно дорожче. Ангеліна Овсієнко, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У ці вихідні, 19 липня, металурги України відзначатимуть своє професійне свято. Дніпропетровщина – лідер з виробництва металу в країні. 80% підприємств галузі розташовані саме в нашому регіоні. Проте 2020 рік став для металургів випробуванням. Через карантин та світову кризу, кажуть експерти, на тлі економічної нестабільності, зокрема, виробництво сталі скоротилося порівняно з 2019-м. Крім того, спостерігається дефіцит кадрів. Інформація по Україні, за даними «Укрметалургпром», що Україна у першому півріччі скоротила виробництво сталі на 7,6%. Якщо говорити, наприклад, про трубне виробництво, так, то воно зазнає певної кризи через проблеми з виходом на світові ринки. А це пояснюється рядом причин і перш за все відсутністю модернізації, відсутністю сучасних технологій, сучасного обладнання, яке б відповідало світовим нормам. Через це виникають проблеми з відповідністю продукції світовим стандартам. Всеукраїнська донорська акція. В Україні проходить акція «Перемога у нас в крові». Її присвятили Всесвітньому дню донора. На Дніпропетровщині вона стартує 21 липня. Акція проходитиме на базі обласної станції переливання крові з 10 до 13. Для участі необхідно прийти на «Наче серце», мати при собі паспорт і копію ідентифікаційного номера. Після здачі крові можна опублікувати селфі або відео з хештегом «Перемога у нас в крові». Рамку для аватарки завантажити на сторінці Червоного Хреста України, потім передати челендж друзям. Орендарі, продавці та покупці нерухомості обурені законопроєктом про ріелторську діяльність, який нещодавно зареєстрували у Верховній Раді. Якщо його приймуть, то будь-які операції – купівля, продаж, оренда квартир та іншої нерухомості – буде відбуватися тільки через ріелторів. Для цього створюють і нову єдину інформаційну базу, а доступ до онлайн-ресурсу матимуть лише ріелтори. Експерти вважають, якщо законопроєкт приймуть, це спровокує вихід у тінь значної частини операцій на ринку нерухомості. Фундамент этого закона несет настолько большие коррупционные риски, что уже там и НАЗК высказала свое мнение, и палата нотариата высказала свое мнение. У всех плюс-минус мнение одинаково. Они говорят, что риски очень большие. И это вообще невозможно будет потом контролировать. Вся недвижимость, которая должна будет продаваться в Украине, в обязательном порядке должна заноситься в реестр Федерации, и только получив данные из этого реестра, нотариус сможет осуществлять сделку. И сдаваться в аренду тоже. И сдаваться в аренду, кстати, тоже. Это очень такое серьезное новшество, и мы активно выступаем против данного реестра. Мы считаем, что даже тех существующих законов, которые на сегодняшний день есть, они регулируют рынок недвижимости. Світлофори, зупинки та автобуси. Інфраструктуру Дніпра пристосовують до потреб людей з обмеженими можливостями. Доступність та зручність бачила наша Вікторія Вахрушина. Ось так звучать понад 40 світлофорів у Дніпрі. Так людей з вадами зору попереджають, скільки часу залишилося для перетину дороги. Один з таких гучномовних світлофорів на перехресті вулиці Генерала Пушкіна та Запорізького шосе. Тобто людина з вадами зору чує, де знаходиться через дорогу наступний світлофорний об'єкт, людина чує, яку дорогу він наразі переходить,
і коли звукові сигнали міняються в залежності від того, скільки часу залишилось до закінчення часу на перехід. У поміч людям з обмеженими можливостями і зниження бордюри з тактильною плиткою. У місті 15 місцин, облаштованих поблизу світлофорів. У міськраді зазначають, наразі працюють ще над кількома проєктами безпечного міста. Ми не можемо розуміти, який буде бюджет на наступний рік. Ми завжди хочемо будувати багато, а у нас є проєкти, які ми можемо реалізовувати, але говорити про їх поки зарано. Громадський транспорт теж оновлюють з урахуванням потреб маломобільних людей. За програмою «Смерть маршрутка» маломісний транспорт міняють на великі просторі автобуси. Зараз у нас продовжується програма «Смерть маршрутка» по заміні маломісних транспортних засобів на великі автобуси. На комфортні для звичайних мешканців, для маломобільних верств населення. Станом на сьогодні у нас вже в місті додалося за останній рік 195 автобусів великої міськості. Всі з них вони обладнані, пристосовані для перевезення людей з інвалідністю та обладнані пандусами виїзними, механічними або автоматичними. Зараз вулицями Дніпра курсують вже 240 комфортних автобусів. Ще за 20 транспортних засобів готують до виходу в рейс. Водій Віталій працює на новенькому автобусі понад місяць. Зазначає, робота в комфортних умовах – одне задоволення. 46 місць в ньому. Довольно сидіння м'ягенькі. Пасажирам удобно, нравиться, довольний очень. Водителю комфортно, все удобно. Крім пандусів, у великих автобусах обладнана місцина для людей в інвалідному візку. Є відкидні сидіння для людей, пожалуйста, поручень. Присіли, все удобно. Пандус. Большая площадка для коляски. У планах транспортного департаменту до кінця року придбати від 70 до 120 нових автобусів. Зупинки громадського транспорту обладнують сигнальною тактильною плиткою та високим бордюрним камінням, аби він був одного рівня з автобусами та тролейбусами. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Після місяців реконструкції вулиця Короленка оживає. Зникли огорожі і будівельне сміття. Запрацювали фонтани, хоча поки що в тестовому режимі. Їх увімкнули, аби перевірити, чи все ладно працює. У міськраді обіцяють, уже за тиждень водограї шумітимуть наповну. На Короленка висадили кущі та дерева серед насаджень і за 20 молодих платанів. Вулицю в середмісті Дніпра, яка перетворилася на пішохідну, реконструювали з урахуванням потреб людей з інвалідністю. На оновлення з міського бюджету витратили майже 100 мільйонів гривень. Перетворення вулиці Короленка планують завершити вже за місяць. Мені все дуже подобається. Думаю, що не зря тут стоять дерев'я, конструкція, фонтан. Фонтан особливо дуже хороший. Создає додаткову прохладу. І дерев'я создає все одно впечатлення, таке приближення до природи. Мені подобається. Ну, що тут не проїжджа частина, є фонтани. Красивые деревья. Ну еще никак. А чего вы ожидаете? Ну, что-то зеленого, а тут какие-то железяки. Реконструкция, где можно подышать, посидеть, отдохнуть. Пенсійний фонд України нещодавно презентував нову послугу – автопризначення пенсії за віком. Тепер усі необхідні документи для отримання регулярних виплат можна буде подавати в електронному вигляді. Про те, як діятиме послуга та кому нещодавно перерахували пенсії, про це у студії «Відкритого» розповість заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Леся Неклеса. Вітаю вас. Вітаю. Нещодавно Пенсійний фонд презентував новий сервіс – це автопризначення пенсії за віком. Він вже діє і як ним можна скористуватися? Так, дійсно. Пенсійним фондом України з 1 липня цього року запроваджено новий сервіс – це автопризначення пенсії за віком. Цією послугою може скористатися будь-яка особа, яка ще не досягла пенсійного віку. Для того, щоб скористатися, вона має
отримати кваліфікований електронний підпис, це колишній електронний цифровий підпис, і за допомогою його зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Але якщо вона вже зареєстрована, то вона може скористатися тим, що вона вже зареєстрована і має особистий кабінет. Вона за допомогою кваліфікованого електронного підпису входить на свою сторінку на веб-порталі, і там є послуга «Автоматичне призначення пенсії». Може подати всі документи. Спочатку заповнити анкету, заяву для автопризначення пенсії, потім підкріпити скановані копії всіх документів. На сьогодні подано нашими заявниками 160 звернень на автопризначення пенсії. І вже 66 призначених пенсій у нас сталося. Це ті пенсії, які право настало на призначення в червні місяці та в липні місяці. На що треба звернути увагу, коли завантажують документи, та як зрозуміти, що пенсія призначена? Ну, перш за все, при завантаженні документів і поданні всіх документів є детальна інструкція на веб-порталі. Але хочу звернути увагу на якість сканування документів, щоб це не було фотокопії, а реальні скановані документи. Плюс прописано на порталі, які повинні бути обсяги цих документів, щоб не всю трудову книжку, наприклад, сканувати, а сторінками і прикріпляти до поданої анкети заяви на призначення пенсії. Також прикріпити фото. Ці документи автоматично потрапляють через портал до Пенсійного фонду України, і Пенсійний фонд України вже здійснює опрацювання зазначених документів. Які переваги цього сервісу? Щодо переваг, хочу зазначити, що особа, коли досягне пенсійного віку, вона може не звертатися до Пенсійного фонду, тому що цей сервіс передбачає подачу документів на призначення пенсію заздалегідь. Тобто, можливо, і за місяць до настання пенсійного віку, можливо, і за рік до настання пенсійного віку, а можливо, і за 5 років до настання віку. Особа заздалегідь подасть документи, працівники Пенсійного фонду опрацюють всі ці документи. Якщо будуть зауваження, якісь недосконалості, вони заздалегідь попередять особу про те, що їй треба доповнити якимись довідками стаж, наприклад, підтвердити, або ще якісь дії провести, наприклад, дооформити трудову книжку. І вже коли настане пенсійний вік у цієї особи, їй автоматично призначиться пенсія. Нещодавно підвищили зовсім трошки прожитковий мінімум. Зараз він складає 1712 гривень. Чи впливає це на розмір пенсії? Чи перераховують їх? Звісно, з 1 липня змінився прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. До цього він був з 1 грудня 1638, на сьогодні 1712. З цього розміру було здійснено автоматичний перерахунок пенсій непрацюючим особам до розміру мінімальної пенсії 1712 гривень. Хочу зауважити, що цей перерахунок стосувався тих пенсіонерів, у кого неповний стаж, тобто нема стажу 30-35 років. Змінювалось підвищення у кожного пенсіонера індивідуально за рахунок змінених надбавок до пенсії. Це і понаднормативний стаж, і пенсії за особливі заслуги перед Україною, також надбавки там про статус та соціальний захист громадян. Дуже багато складових, які впливали на розмір пенсії 1712, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. У нас по Дніпропетровській області 5% пенсіонерів із загальної кількості підпали під зазначене підвищення. Але хочу зауважити, що ті пенсіонери, у яких стаж 30 років для жінок, 35 для чоловіків, у них розмір пенсії не перераховувався, тому що у них максимальний на сьогодні максимальна виплата 2100 гривень. І наостанок, скажіть, під час карантину чи вчасно виплачуються пенсії, чи є проблеми з фінансуванням? Звісно, проблем з фінансуванням немає. Пенсії виплачуються своєчасно з 4 по 25 число щомісяця. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Так. Про нову послугу, яку нещодавно презентував Пенсійний фонд України, та про перерахунок пенсії, який відбувся з 1 липня, сьогодні говорили із заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Лесею Неклесою.
На водіїв, які ухиляються від сплати штрафів чи банківських кредитів, полюватимуть із гарпуном. На Дніпропетровщині вперше запрацювала інформаційна підсистема з одноіменною назвою. Її б запустили на автомобільному блокпосту поблизу селища Солоного. Система ловить порушника за номерним знаком. За тиждень тестового режиму виявила сотню водіїв. Вони погасили понад 400 тисяч гривень штрафів. Гарпун у дії бачила наша Марія Бондар. Із Запорожжя. Toyota Camry. Напрям автомобіля, його марка та номер. Такі дані сповіщає інформаційна система «Гарпун», коли виявляє автівку порушника. Дві камери з міста Дніпра, дві з міста Запоріжжя. Коли проїжджає транспортний засіб, який розшукується або розшуком Нацполіції, або розшук ДВС, спрацьовує система. Систему запровадили на Дніпропетровщині, на Солонянському блокпосту. Лазерний радар, який фіксує порушників на відстані 1200 метрів від місця дислокації поліцейських. Усе, аби правоохоронці встигли зупинити автомобіль. На ваш автомобіль спрацювала система «Гарпун», так як автомобіль знаходиться в розшуку. Далі з водієм працює державний виконавець. У вас штраф за паркування 102 гривні. Тепер у водія-боржника є два варіанти – оплатити штраф на місці через мобільний додаток «Приват-24» або передати автомобіль на штрафмайданчик. Водій сплачує борг через застосунок, плюс 10-відсоткову пеню за несвоєчасне погашення штрафу. Загалом 170 гривень та 2 копійки. Аби автомобіль опинився в системі «Гарпун», Мін'юст подає інформацію про фінансових боржників до поліції та виставляє транспортний засіб у розшук. Ми вже за тиждень роботи, а й півтора тижня, ми бачимо дуже ефективний результат. Фактично кожного дня від 15 до 20 автомобілів виконавча служба за допомогою нас, за допомогою програми «Гарпун» зупиняє. Загалом на Дніпропетровщині у розшуку 180 тисяч транспортних засобів. Їхні водії не сплатили вчасно штрафи за паркування, перевищення швидкості чи не погасили банківські кредити. У тестовому режимі роботи системи затримали вже майже сотню автівок. До державного бюджету надійшло понад 400 тисяч гривень. У Мін'юсті зазначають, ідея єдиної інформаційної системи не нова, адже колись вона працювала, та через технічні помилки її запуск довелось відтермінувати. Якщо людина винна гроші від штрафа за перевищення швидкості, і закінчуючи мільйонними боргами по приватним якимось борговим зобов'язанням, по банківським кредитам, щоб вона не була настільки вільна, що може просто сісти в свій автомобіль, пересікти половину держави, і ніхто її за це навіть не зупинить. Це тільки початок, і ми 100% розповсюдимо цю практику на всю територію держави, тому що так просто не може бути, як було до цього. У серпні «Гарпун» запрацює ще на трьох блокпостах області. Дніпропетровщина – пілотний регіон в Україні, де запустили інформаційну систему. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Завдяки камерам на дорогах порушники сплатили понад 50 мільйонів гривень. За 45 днів роботи системи автоматичної фото- та відеофіксації швидкість руху автівок в місцях установки камер зменшилася в 5 разів. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Гроші зі сплачених штрафів направлять на поліпшення дорожньої інфраструктури і на безпеку дорожнього руху. Також в міністерстві запевняють, зараз закуповують ще 300 камер для загальнодержавних трас. Їх обіцяють встановити до кінця року. За 45 днів роботи системи автоматичної фіксації вже на счет поступило 52 мільйони гривень. І ці гроші підуть на улучшення дорожньої інфраструктури, на безпечність дорожнього рухання. І це тільки з 50 камер. Якщо камер буде стояти 1000, умножте на 20. Це буде мільярд гривень в місяць. Але ми не хочемо, щоб к нам йшли ці цифри і щоб йшли ці гроші. Ми хочемо, щоб вони були рівні нулю, щоб водителі придержували скоростного режиму. Зрежисована та профінансована акція. Так прокоментував дії Нацкорпусу під своїм будинком голова регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман. Каже, кілька десятків молодих людей поголосували під його будинком, розмалювали паркан, зафільмували свою акцію, виклали у мережу і розійшлися. Все скінчилося за 8 хвилин. Не встиг він увечері переступити поріг власного будинку, як під вікнами розгорнулася вистава, розповідає голова регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман. Акцію організував Нацкорпус після презентації нового громадянського руху «Патріоти за життя». Політик переконаний, шоу було замовним. Срежисіроване коротке 8-мінутне шоу
І у них не стояла задача виставити требування. У них не стояла задача вступити в якийсь там прямий контакт. Я ще раз повторюю. Під дом прийшло около сотні молодих людей, які відкричали відроблені речовки. Єдине завдання учасників – покричати завчені гасла, зафільмувати і викласти у мережу. Певний голова регіональної організації ОПЗЖ. Ну, що на мене произвело дуже цікаве таке впечатлення, як вони це розглядали. Я побачив відео, де йде молодий чоловік, йде на цю акцію, знімає відео, такий, ну, йде стрім, і він абсолютно на хорошому русском язикі. Как настоящий патриот, говорит о том, что сейчас у нас будет прикольная акция. Дружище, что значит прикольная акция? Ты только поставь себя на место. Представь, что это идут к твоим родителям. Геннадій Гофман порівняв заходи, які проводить ОПЗЖ та шоу в нього під будинком. Впевнений, спортивні змагання, культурні та навчальні проєкти для молоді, які організує їхня політична сила – це патріотично. А акція нацкорпусу – пародія на патріотизм. Слідіть за своїми дітьми. Я уверен, что никто из вас не объяснял им в детстве, что фашизм – это хорошо. Я уверен, что никто не покупал своему ребенку книжки о том, что фашизм – это правильно. Да? Но где-то в какой-то момент вы упустили что-то в их образовании, а кто-то их подхватил, и кто-то сегодня их использует. Пікетувальники не лише поголосували біля будинку очільника регіонального партійного осередку, а й розмалювали паркан. Родина політика звернулася до правоохоронців. Поліція порушила кримінальне провадження. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Представники Нацкорпусу не відкараскуються від акції під будинком голови регіональної організації партії ОПЗЖ. Підтверджують, це була відповідь на створення і презентацію у Дніпрі нового громадянського руху. Звичайно, ми б могли там подати заяву в СБУ про те, що діяльність цих людей, вона там несе загрозу суверенітету і так далі, і тому подібне. Ми так робили десятки разів, але чудово знаємо, що краще прийти до людини в гості, сказати їй в обличчя, поставити питання їй в обличчя. Це найкращий метод для того, щоб ця людина почула, зрозуміла і якось, можливо, призупинила свою діяльність, те, про що ми казали йому вчора під його будинком. Компенсація погорільцям. Мешканцям Кам'янського, чиї квартири згоріли всередині червня на вулиці Дубініна, 5, міська влада допомагає вирішити квартирне питання. На липневій сесії депутати міськради внесли зміни до програми соцзахисту населення і на допомогу постраждалим виділили 5,5 мільйонів гривень. Кошти на придбання квартир і переоформлення документів. Тим, хто погодився на житло з комунальної власності, допоможуть провести ремонт. Як наразі живуть погорільці та куди планують переїжджати, дізнавалась наша Олександра Філь. Буває так, от спиться ночі плохо, і виходить, що іноді ти ходиш по своїй квартирі і вспоминаєш, де що було. Кружечка какая-то осталася. Вспоминати. Ну, я стараюсь уже поменьше думати об этом. Мені так дуже больно. Галина Гаврилівна прожила в Кам'янському на вулиці Дубініна, 5, майже 70-літ. Однак 14 червня вогонь вмить знищив її оселю дотла. З палаючого будинку встигла врятувати трохи речей, які вмістилися у невеличкий клунок. Разом з іншими погорільцями жінку поселили до місцевого гуртожитку. Хоч який-не-який, а дах над головою. Ось це моє особисте пространство, це моя кровать. Розумієте? Тут же спит моя соседка. Здесь мы едим, там кухня, я вам показывала. Туалет в одной стороне, кухня в другой, душ в подвале. В таких умовах Галина Гаврилівна мешкає вже понад місяць. Хоча думки про згорілу домівку не полишають її, нову квартиру підшукує. Планує її купити за кошти, які виділяють погорільцям з місцевого бюджету. Ми смотрели, ну, получается, или это дорого, или это... Получается, большой ремонт надо делать. Заезжаешь в квартиру, там была, жила бабушка, допустим, которая умерла. Ну, таких много квартир сейчас, или дедушка. И туда, там все советское, ни окон нету нормальных, ни
ни батареи, ни сантехники. Это все получается, что нужно все менять. Потому что не хочется ж в сарае жить. Я жила в нормальной квартире. Під час пожежі на Дубініна 5 згорів двоповерховий будинок, а з ним і 24 квартири. На сесії Кам'янської міськради депутати внесли зміни до програми соціального захисту населення і передбачили 5,5 мільйонів гривень на матеріальну допомогу погорільцям. Гроші на придбання квартир і проведення ремонту в житлі з комунальної власності. Сьогодні потерпілі заповнюють анкети, готують документи для зарахування коштів на банківські картки. Сьогодні вони отримали документи, які їм не потрібно здати для того, щоб отримати грошову допомогу на затрачене житлове приміщення. Наразі підписується рішення виконкому про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам. Наступного тижня вони отримають витяги з рішення виконкому і будуть отримувати кошти. У міськраді Кам'янського обіцяють виплатити компенсацію жителям до кінця липня. Олександра Фільд, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі фінішували міські легкоатлетичні змагання. Вони тривали на стадіоні «Славутич» і дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3. За два дні турніру визначили переможців у різних видах програми – бігу, стрибках і метанні. Про результати більше знає В'ячеслав Куліш. Розбіг, стрибок і висота підкорилася. Так зазвичай відбувається, коли в секторі для стрибків у висоту змагається рекордсменка світу серед юніорів Ярослава Магучих. Титулована дніпрянка розпочала спортивний сезон із гросмейстерського результату – 2 метри. Перший старт для Ярослави пройшов у рідній спортивній школі номер 3. А вдома й рідні стіни допомагають, посміхається спортсменка. Пригалась добре в рідному здюшорі, тому що з цього місця, мабуть, починалася моя спортивна кар'єра. Я пам'ятаю, як я в дитинстві тут виступала і потихоньку йшла к цілі. Поэтому очень понравилось тут прыгать, и вспомнилось какое-то детство, и такие приятные ощущения на душе. Домашні змагання для спортсменки – перша проба сил після карантину. Ярослава зараз у гарній формі, і їй не вистачає тільки змагальної практики, стверджує тренерка дівчини Тетяна Степанова. Ми сьогодні вирішили посорівнуватися з мальчишками, тому що це більш цікаво, і 2 метри – це дуже здорово для початку сезону. Тобто це було як тренування. Тобто соревноваться поки нігде, і тому використовуємо всі моменти. На чемпіонаті міста Ярослава змагалася поза програмою разом із хлопцями, оскільки результати спортсменки перевищують досягнення її однолітків. 15-річний дніпрянин Іван Литовченко – єдиний, хто зміг скласти конкуренцію спортсменці і також подолав 2-метрову планку. Удовольствие попрыгать с человеком, который прыгает на такой же высоте, как и я. То есть такой соревновательный дух появился. Вот, поэтому, если чаще будет прыгать она, как бы будет намного веселее. Поэтому, когда есть соперники, ну, всегда намного лучше прыгается. Запекла боротьба точилася і в секторі для потрійного стрибка. За результатами 6 спроб у чоловіків далі за всіх стрибнув Олександр Попко. Втім, переможний результат 15 метрів 25 сантиметрів не зовсім задовольнили спортсмена. Много роботи впереді. Я думав, буде просто прыгнути 15-40, 50, як стандартно з полурозбіга я прыгаю. Думав, ну, приїду, прыгну. Оказалось, все не так просто, дуже складно додалися ці 15-25. У потрійному стрибку результат залежить від швидкості і сили, каже переможниця жіночого фіналу Анастасія Колоті. Є два види прыжка – це скоростний і силовий. У мене ще 50 на 50, але вот этот лучший результат, який я показала, це силовий прыжок. Стараюсь как-то это все об'єднати, тому що как бы, без скорості і далекого прыжка не буде, і без сили теж как бы, далекого прыжка не буде. Поэтому скорость і силу нужно об'єднати для того, щоб вийшла конфетка. Для кращих легкоатлетів Дніпра наступні старти вже незабаром. 6 серпня у Луцьку розпочнеться юніорський чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому у мене все. Проведіть вихідні з користю, приємних вам зустрічей та позитивних емоцій. Не перемикайте канал. На все добре.